Виконання Росією рішення Міжнародного трибуналу ООН з морського права може стати сигналом Москви про реальну готовність припинити конфлікт з Україною. Так прокоментував рішення трибуналу ООН президент України Володимир Зеленський. За його словами, таким чином Росія може зробити крок до вирішення нею ж створених проблем у цивілізований спосіб. 24 українських моряки у російському полоні рівно півроку. Вони були в складі екіпажів трьох військових кораблів, захоплених російськими силовиками 25 листопада минулого року у нейтральних водах Чорного моря. Москва звинувачує їх в нібито незаконному перетині кордону. Україна і міжнародне співтовариство звинувачують Росію в агресії і вимагають звільнити моряків та кораблі.